20:30, час новин, у студії Наталія Кулик. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Тисячу бюлетенів отримали сьогодні в окружній виборчій комісії 195-го округу Черкас. Зараз ми будемо їх пересчитувати, перевіряти всі упаковочки цілі. Відводом судді Ігоря Поєдинка завершилося засідання апеляційного суду області у справі представника національного корпусу Антона Братка. У зв'язку з тим, що я був присутній під час тих подій, і на мою думку, і на думку мого захисника, у суддів може бути упереджене ставлення щодо мене. 10 мільйонів гривень спрямували депутати Черкаської міськради на капітальні ремонти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Виходили з тої суми 10 мільйонів, яка й була минулому році на початку року виділена. Тисячу бюлетенів отримали сьогодні в окружній виборчій комісії 195-го округу. Зі слів голови комісії Анжеліки Чорноостровської, сьогодні частину віддадуть в Черкаські виборчі дільниці та Чигиринський район, а решту складуть у спеціально відведену кімнату та опломбують. Детальніше у сюжеті Дар'ї Шевченко. 13-та година. Черкаський палац молоді. Тут розташована окружна виборча комісія 195-го округу. Сюди привезли бюлетні для голосування на президентських виборах. Їх дістають з машини під наглядом 27 членів комісії. Зараз ми будемо їх пересчитувати, перевіряти всі упаковочки цілі бюлетнів, а тоді почнемо видавати. Зі слів Анжеліки Чорноостровської, кожна пачка бюлетнів має наліпку із номером дільниці, округу та кількістю бюлетнів всередині. Зі слів жінки, розмір пакунка залежить від кількості виборців та дільниць. Є по 500, є по 129, є по 1200. Упаковки всі вони різні. Скільки є мала дільниця, є середня і велика. По кількості людей. У 195-му виборчому окрузі є 159 дільниць із різних районів Черкащини, каже голова комісії. Є по Черкасах, виходить, Соснівський, а те все район – Чигиринський, Чернобаївський, Драбівський. Надія Котовська – голова однієї з дільничних виборчих комісій. Приїхала о 15-й годині із села Головківка Чигиринського району, аби отримати бюлетні. Перерахунок іде на дільниці, ми отримуємо, приїжджаємо на дільницю і там тоді разом з усіма членами комісії перевіряємо, чи це правда наші, з нашої дільниці, ставимо свою печатку і перераховуємо, і запаковуємо все у сейф. Бюлетні будуть поміщені у сейфі або металеві шафи. Вони будуть опломбовані. За словами президента Асоціації виробників систем опломбовані Ростислава Цирика, на спеціальних наліпках, які будуть на виборчих скриньках, при відклеюванні проявлятиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетні у так званому сейфі-пакеті зі спеціальною системою захисту. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється, на ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. Зі слів начальника сектору комунікації управління Національної поліції Дмитра Грищенка, нині всі дільничні та окружні виборчі комісії обстежені працівниками поліції. Після завезення виборчих бюлетенів на дані комісії вони будуть взяти під службову охорону працівниками поліції і будуть засвідчити свою роботу в рамках законодавства. Всього, зі слів Дмитра Грищенка, для охорони публічного порядку під час проведення виборів президента України 31 березня в області буде залучено понад 2000 працівників поліції. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини. Відводом судді апеляційної колегії Ігоря Поєдинка завершилося сьогодні засідання в апеляційному суді області у справі представника Національного корпусу Антона Братка. Його адвокат був проти участі судді у розгляді справи, оскільки він потерпілий в іншій кримінальній справі, до якої причетний підозрюваний. Попереднє засідання, яке відбулося 25 березня, закінчилося самовідводом судді Ірини Соломки. Поєдинком було заявлено самовідвід з тих підстав, що
по подіям, які були в приміщенні поліційного суду Черкаської області 30 травня 2018 чи 17, вибачаюсь, року, порушено кримінальне провадження, по якому деякі судді визнані потерпілими. Виходячи з цієї інформації, виходячи із того, що мій підзахисний братко також є членом Національного корпусу, в той день, коли було це засідання, також був присутній в приміщенні апеляційного суду. Питання адвоката Попельнюка про дві судді глядача поєдинка задовольнити. Матеріали за прицінним сказом прокурора Черкаської місцевої прокуратури шляхом та адвоката Попельнюка в більшому інтересах для братка на околості, що судді слідки ради суміці Черкаської 12-19 року стосовно братка Антона Сергійовича передати до відділу забезпечення діяльності судового транспорту кримінальних справ апеляційного суду Черкаської області для повторного автоматичного розходу. В сьогоднішньому засіданні стороною захисту було знову заявлено відвід одному із складу суддів. За результатами розгляду відвід цей був задоволений. Таким чином справа буде скерована на повторний авторозподіл по системі для визначення нового члена колегії суддів. У зв'язку з тим, що я був присутній під час тих подій, і на мою думку, і на думку мого захисника, у суддів може бути упереджене ставлення щодо мене і взагалі щодо інших активістів Національного корпусу. Суддя повідомив про те, що не залишились судді, які можуть розглядати справу щодо мене. І, як я зрозумів, буде передано до Верховного суду. Нагадаємо, Антона Братка затримали 10 березня. Його підозрюють в організації масових заворушень під час приїзду кандидата у президенти Петра Порошенка. 12 березня суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Пошуки зниклого рибалки на Дніпрі призупинили із настанням сутінок. Про це журналістам Суспільного повідомив речник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області Костянтин Проценко. Нагадаємо, рибальський човен без господаря виявили 27 березня близько 19 години за 5 кілометрів від берега у районі села Сокирне. Пошуки продовжать завтра зранку. З 8 години вони почнуться і будуть продовжені для того, щоб знайти людину. За попередніми даними, зник 55-річний смілянин, який приїхав на Дніпро на рибалку. 10 мільйонів гривень спрямували депутати Черкаської міської ради на капітальні ремонти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Зі слів Володимира Друмашка, голови асоціації ОСББ «Черкас», на умовах співфінансування вони зможуть встановлювати у будинках індивідуальні теплові пункти, ремонтувати покрівлі, реконструювати мережі, облаштовувати енергоощадне освітлення у під'їздах. Чи вистачить цих грошей для 318 об'єднань «Черкас», дізнавалася Юлія Норовська. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Смілянська 128» Володимир Друмашко показує дах, який не ремонтували 27 років. Оці всі шви, оцей шов, той, наступні, оці всі шви, це ми минулому році герметизували власними силами. Це обійшлось на порядка 30 тисяч гривень. Мешканка будинку Ірина Нудненко додає, герметизація швів проблему не вирішить. Коли от іде дощ. Коли йде дощ або починає танути сніг, у людей в квартирах стеля пливе. На голову капає і люди не знають, що робити, бо самостійно відремонтувати дах неможливо. Дах потребує капітального ремонту, а це, зі слів Володимира Друмашка, коштує 700 тисяч гривень. Депутати Черкаської міськради цьогоріч спрямували на капітальні ремонти ОСББ 10 мільйонів гривень. Цих грошей не вистачить, аби задовольнити потреби 318 об'єднань міста, додає Володимир Друмашко. Ми розраховували, депутати говорили про це, що вони виділять на цей рік, на початку року виділять 20 мільйонів. Але ось якби є сюрприз для нас, вони кажуть, що вони виділили тільки 10. Тобто це вже великий мінус, тому що вони не витримали своїх обіцянок. І це означає, що люди будуть думати, чи починати щось, чи не починати якусь роботу. Навіть в минулому році, коли так само були перебої з грошима, тому що їх вчасно не виділяли, люди освоїли, якщо я не помиляюсь, ОСББ десь 13-14 мільйонів. Тому ми не дарма говорили про 20 мільйонів. Вони виходили з тої суми 10 мільйонів, яка була минулому році на початку року виділена. І ми все-таки плануємо, департамент ЖКХ планує за результатами півріччя роботи
збільшувати суму, просити звертатися до депутатів, щоб збільшили суму мінімум до 15 мільйонів, а може і більше. Ми чекаємо від ОСББ звернень, заявок на співфінансування. Після того, як виконавчий комітет розгляне звернення, ОСББ зможуть освоювати кошти, додає Людмила Бордонос. Юлія Неровкова, Сергій Єфімов, новини. Функції доули під час та після народження дитини, види підтримки під час пологів, відмінність від спеціалістів, які працюють у перинатальній сфері. Ці та інші теми обговорили черкащанки під час зустрічі «Кава із доулою». Захід був безкоштовний і присвячений Всесвітньому тижню доули. Організувала його доула – пеленальниця Тетяна Родіна. Далі продовжить Ірина Філенко. Черкащанка Ганна Болібрук на зустріч прийшла із донечкою Златою. Функціями доули вона почала цікавитися після пологів. Власне, я народжувала з чоловіком, тому доули не було на моїх пологах. Але після я в віртуальному просторі є у нас такий чат підтримки черкаських мам, і де можна задати будь-яке питання. І цей чат мені теж доволі допомагав, власне, тому що там є спеціалісти, які можуть кваліфіковано відповісти, зокрема, там і Таня також є. Серед учасниць зустрічі – черкащанка Євгенія Грабко з однорічним сином Тарасом. Вона каже, що під час народження дитини їй бракувало підтримки доули. Якщо я буду народжувати другу дитину, то я б хотіла її запросити на свою пологу, так, доулу, бо в мене був на першу пологу чоловік. Чоловік – це трошки інша допомога. На думку акушерки Олени Черніцової, роль доули під час пологів – це психологічний комфорт жінки, допомога та підтримка. У нас в Черкасах мало хто знає, хто така доула і навіщо вона потрібна. Якщо, допустимо, жінки говорять, а зі мною йде чоловік, навіщо мені доула? Не розуміють різницю ось цю, хоча доула підтримує навіть чоловіка під час пологів. І їм теж необхідна буває підтримка. За словами доули-пеленальниці Тетяни Родіної, на захід прийшли жінки, які чекають на дитину, мами з дітьми та черкащанки, які цікавляться цією професією. Організаторка Тетяна Родіна каже, що захід у подібному форматі організовує вперше. Зараз, з 22 по 28 березня, по всьому світу доули святкують свій професійний такий свято. Відзначають тиждень доули. І я якось захотіла поділитися інформацією взагалі про доульство, що це таке, як обрати доулу, чим вона буде корисна, чим вона після пологів може допомогти. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. Обласний зліт шкільних лісництв сьогодні відбувся у Черкасах. 11 команд вихованців районних лісгоспів представили результати своєї роботи зі збору, висівання насіння та вирощування лісових культур. Що вдалося учням за рік та яке шкільне лісництво представить Черкащину на всеукраїнських змаганнях, розповість Ольга Гуржій. Верба, яка прищеплена 2 місяці, верба хакуронішіки. Також представлена верба, якій виповнилося рік, це верба хакуронішіки та верба пендула. Учениця 9 класу Ризинської школи, що на Звенигородщині, показує, над чим з січня працювала її команда. Школярі досліджували розмноження верби 2 способами. Взяли живець із 3 бруньками і їх прищепили. Протягом всього росту ми на стовбурі підщепи ми видаляли нові бруньки для того, щоб не з'являлися нові гілочки. Лісокультурній справі у Ризинському шкільному лісництві учнів навчає 12 років, розповідає його керівниця Валентина Бойко. З її слів, школярі беруть участь в акціях зі збереження лісу та навчаються доглядати за деревами. Не всі будуть лісниками, але діти вміють посадити дерево, за ним доглядати. Частина учнів наших, вони закінчили Лубенський лісотехнічний коледж, Чорноліську школу. І на сьогоднішній день працюють в лісовому господарстві більше 10 осіб. Тобто за 12 років у нас 10 осіб вже працює. Участь у зльоті шкільних лісниць на базі обласного центру роботи з обдарованими дітьми взяли 11 команд. Олександр Бокза з Геронимівки представляє Дахнівське лісництво. Ми брали 400 насінин половні, їх ділили на групи, обробляли в стимуляторах росту і висівали в домашніх умовах в ящику. У нас посходили саджанці, ми проводили... досвід про
швидкості проростання насінин зі стимуляторами і без стимуляторів росту. Нині на Черкащині особливостям роботи лісівників навчається 300 учнів у 13 шкільних лісництвах. Вони приймають участь в заготівлі лісового насіння, висадки лісових культур, догляд за деревцями, прибирання того самого сміття, участь в різних акціях природоохоронних, розвішування шпаківень, ну і там маса різних цікавих для них предметів, які вони з задоволенням виконують. Вони туди ходять не примусово. Там всі дітки ходять від власного бажання, туди ніхто нікого не заставляє. Тобто це чисто в них від душі. Це підтверджує Іван Крутінь, дев'ятикласник Чигиринського навчально-виховного комплексу у шкільному лісництві 4 роки. Його команда досліджувала діброви. У нашому регіоні зараз вимирає дуже багато дубів і тим самим викликається ерозія ґрунтів, тому що на тих територіях більше нічого не росте, ґрунти просто засихають і ті території непригідні для того, щоб там щось засаджувати. Тому зараз ми вибрали таку роботу про діброви, способи засадки дубів, їхньої обробки та вибору території, на якій ми будемо їх засаджувати. Результати своїх досліджень учні лісівничих шкіл представили на огляд журі. Перше місце у змаганнях посіли вихованці Чигиринського лісгоспу, друге місце – Смілянського, третє місце – Кам'янського. Гран-прі здобула команда шкільного лісництва Черкаського лісгоспу. Вона представить область на всеукраїнському зльоті лісництв, який відбудеться восени у Чернігові. Ольга Гуржі, Максим Шевченко. Новини. Всеукраїнський турнір з футболу «Весняний кубок» дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро-80» сьогодні завершився у Черкасах. Протягом 5 днів в обласному центрі змагалися 12 команд з усієї України. Черкащину представляли 3 колективи. До фіналу дійшов місцевий «Дніпро-80-2003» та дитячо-юнацька спортивна школа «1» із Києва. Хто виборов золоті нагороди, знають наші кореспонденти. Харків, Кременчук, Київ, Олександрія, Кам'янська та місцеві колективи. З таких міст до обласного центру завітали команди на другий всеукраїнський турнір. Учасників розподілили на 3 групи, які відіграли за коловою системою. На полі за золоті нагороди змагаються місцеві вихованці «Дніпро-80-2003» та столична дитячо-юнацька спортивна школа «1». Відзначити цю рахунку на перших хвилинах вдалося київським футболістам. У другому таймі господарі поля не зуміли зрівняти рахунок у матчі. У підсумку 1-0 – перемога киян та золоті нагороди турніру. До цього фіналу ми дуже довго йшли, старалися. Ледве-ледве 1-0, 1-1 виігрували команди. Трошки не вдалося дотримати ватацію нас. Слаженості хлопці не доборолися трохи. Ми привезли собі сам перший на початку матчу такий смішний гол. Так вийшло. Матч був, звичайно, важкий, і ми майже весь матч оборонялись, бо команда старша за нас, і нам було, звичайно, складніше, ніж їм. Кожен матч для нас був складний, важкий, і ми грали добре, і тому у нас турнір вийшов успішним. Бронзові нагороди цьогоріч поїхали до Кременчуцького Кремня. Могли б краще зіграти, в деяких моментах щось вийшло, щось ні. Команди на турнірі ми дуже задоволені, добре зіграли, показали свій максимум. Дитячий футбол дуже цікавий в першу чергу тим, що тут великі щирі емоції, і вони віддаються не на 100%, а на 110%. І ось це бажання десь компенсує нестачу майстерності, і дивитись на них – одне задоволення. Зі слів організатора турнію Андрія Фошія, у наступному році вони планують залучити ще більше колективів з України. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. Це була остання інформація. Гарного вечора і дякую, що з нами.